Це вже у нас передавалось від діда до батька, від батька до мене. Я дуже люблю цей вид спорту. Сам 15 років був активним, скажімо, спортсменом в цьому виді спорту, але тут політику і спорт суміщати дуже складно, і тому, скоріше, зараз обрав більше напрямок до політики. Я би їм побажав, щоб терпіння, наполегливості і старатися. Дасть Бог, вони будуть їздити так, як є. Я дуже люблю кататися на мотоциклі, бо я дуже люблю скорість. Мій кумир – це Андрій Кінчаруш. Великий, опитний майстер мотоциклетного спорту, і він зробить Це опасно, що я. Яка різниця?